1994 рік. Росія. Держава закликає зателефонувати батькам. Ці ролики пам'ятають і досі. Минуло 11 років. Україна. Нам пропонують кохатися. За останні кілька років контент соціальної реклами мало змінився. Нині за нею близько 2% усього ринку. Креатив подекуди. Замовники – держава, бізнес, благодійні фонди. Більшість коштів йде на пропаганду, покращення демографічної ситуації, захист від СНІДу, зменшення расової нетерпимості та популяризацію здорового способу життя. Ефективність соціальної реклами дослідити складніше. За останній рік, констатують у Мінохорони здоров'я, курців в Україні стало менше на 2%. Експерти не заперечують, певною мірою на це вплинула антитютюнова кампанія. Але витрати на такі ролики більші. Над їх підготовкою щонайменше 3 місяці працює команда маркетологів, соціологів та психологів. Якими вони мають бути? Одні фахівці кажуть – позитивними. Чоловіку свойственно себе оберігати від негативних емоцій, точно так же, як і нежелання бути в темній кімнаті. Поэтому все социальные инициативы должны носить, скажем так, позитивный, радостный характер. Інші кажуть, що вони мають бути негативними. Саме тоді, коли рекламний ролик шокує, від нього більший ефект. Не треба курити, не треба пити за рулем. Проблема СПІДа. Можна довго говорити, що треба користуватися такими-то средствами, не треба займатися тим-то і тим-то. А є один ролик, який чітко показує, що кожен сотий громадянин України вже заражений. Ось це простий під'їзд, і в ньому один чоловік вже болен СПІДом. І це заставляє задуматися, це пугає. То есть все думают, что это где-то далеко, а на самом деле это рядом, это в вашем подъезде. Поэтому я бы не стал бы сбрасывать со счетов и негативные мотивы. Головне правило у соціальній рекламі – уникати тем суїциду та тих, які стосуються не лише цільової групи. Результат може бути непередбачуваним. Так, 4 роки тому одна з українських рекламних агенцій провела кампанію проти наркоманії. Результат? В Україні рекламна кампанія була закрыто, не скажу, что по решению, но в результате подачи массовой подачи судебных исков были случаи, когда люди получали серьезный ущерб своему психическому здоровью. Низьку частку соціальної реклами на ринку України експерти пояснюють так. Створювати її дорого. Держава пільгами не стимулює. Якщо ви ентузіаст, то можете підготувати такий ролик і викласти його в інтернеті самостійно. Але це теж гроші. Это компания, которая предполагает колл-центры, предполагает раздачу сувениров или подарков. Эта компания, конечно же, может обойтись там и в 10 тысяч долларов, и больше. Деякі комерційні компанії замовляють соціальну рекламу із меркантильних інтересів, кажуть експерти. По-перше, задля позиціонування. Головно, для влади і клієнтів. Як соціально відповідального бізнесу. Це покращує імідж. По-друге, світова практика свідчить. Підтримка таких ініціатив підвищує лояльність покупців до продукції. Потребитель, на самом деле, у нас очень избалованный. И различными активациями, которые мы раньше привлекали с точки зрения рекламы, его уже не удивить. На сегодняшний день на первую линию вышли эмоции. Мы отдадим предпочтение тому продукту, который делает что-то в пользу. Фактически это и есть основная выгода. То, что продукт благодаря соціальній рекламі становиться ближче к своєму потребителю. Згідно з дослідженнями, коефіцієнт імпульсивних покупок серед українців становить 70%, показник у Німеччині – 30%. За законом, 5% телевізійної і зовнішньої реклами мають виділяти під соціальну. Які теми висвітлювати, вирішують гроші. Все опять определяється платежником. От є гроші у фонда по проблеме борьбы с туберкулезом. Значит, будет реклама туберкулеза. В других странах эта тенденция нивелируется тем, что государство вмешивается в этот процесс, и оно уже выделяет средства на те направления, которые считает более актуальны. До 2006 года в Украине діяв комитет, який обирав теми для социальной рекламы. Фото для зовнішньої та ролики для телебачення. Нині це роблять чиновники на місцях.